Лада насправді утворилась на півдні України. Хто ж знищив здобутки української цивілізації? Справжні мотиви хрестових походів та перших хрестоносців на наших землях? Незвичне та сенсаційне трактування історії? Дивіться у програмі Валерія Бебека «Цивілізація інкогніта». Аналіз фальсифікацій, здійснених у 16 столітті нашої ери істориками Священної Римської імперії германської нації, показав, що Еллада зародилася всередині першого тисячоліття до нашої ери в українському Причорномор'ї. Згодом феномен елінізму розповсюдився на Малу Азію і Середземномор'я. Але хто і коли знищив скіфо-елінську цивілізацію? Коли насправді відбулися перші хрестові походи? Про це ми і будемо говорити у нашій програмі. Термін «Елада» пов'язаний з неймовірним культурним підйомом та розвитком науки на території грецьких земель. Цей цивілізаційно-культурний феномен охопить Центральну та Західну Європу та дістанеться території сучасної України. Сплеск інтелекту, змагальності, надзвичайно потужного, інтенсивного розвитку науки, мистецтв, культури, художньої творчості і все таке інше. Тому багато дослідників, істориків присвячували свої праці саме дослідженню цього феномену античності, цього чуда, цього дива, яке виникло на теренах сучасної Греції. Велика грецька колонізація розпочалась у 7 столітті до нашої ери. Грецькі кораблі перетинали все Середземне море, діставали з Чорного моря та гирла річки Дон. Проте Валерій Бебек, враховуючи стан тогочасного судноплавства, висловлює сумніви щодо здатності середземноморських греків дістатися в ті часи аж до Чорного та Азовського морів і створити тут багатотисячні колонії. Виникають у професора й сумніви щодо розташування грецького міста Мілет, яке керувало колонізацією. Валерій Бебек припускає, що Мілет розташовувався не у Малій Азії, а в Україні. Він знайшов факти, що жителі Ольвії називали себе мелітопольцями, а Мілет, на його думку, міг знаходитися в Запорізькій області на місці сучасного Мелітополя. Я не согласна с точки зрения, что Милет – это Мелитополь. Мелитополь был основан гораздо позднее, при Екатерине II. Вот. А Милет, о котором мы говорим, Малая Азия, это совершенно иной город. Это прекрасный город, существовавший в 7 еще веке до нашей эры, разрушенный в свое время персами, потом лидийцами. И, к сожалению, многие люди вынуждены были эмигрировать, потому что над ними нависла угроза попадания в долговое рабство. Носіями елінської культури були іонійці, вважає професор Бебек, а вони, так само як і дорійці, засновники Спарти, походять з території сучасної України. Аналіз релігійних культів Елади приводить нас до сенсаційних висновків. 8 з 12 богів Олімпу – Зевс і Гера, Аполлон і Артеміда, Арес і Афродіта, Посейдон і Деметра походять з античної України. Звідти ж походять і головні герої елінського епосу, який описує великий скіф Гомер – Ахіл, Геракл і Одіссей. Але хто і коли знищив українську Еладу, яка дала світові зразки високої інтелектуальної та матеріальної культури? Здається, у професора Бебека є нова сенсація, яка в разі її доведення змусить нас змінити погляд на розвиток світової цивілізації. Археологи помітили, що занепад Елади припадає на 3-5 століття нашої ери, коли на місці квітучих скіфо-елінських держав Пантікапей, Ольвія, Херсонес з'являються руїни. В цей же час створюється Римська імперія зі столицею в Константинополі і розпочинаються перші хрестові походи. Водночас на території української Елади послідовно з'являються війська готів, римські гарнізони і християнські церкви. Перший хрестовий похід на землі античної України, на думку Валерія Бебека, здійснили готи. Германські племена, які в першому столітті нашої ери рушили зі Скандинавії на південь. Питання готів є достатньо цікавим і пов'язане з Україною безпосередньо. Якщо навіть звернути увагу на теперішній герб
Волинської області, він є незвичним поміж іншої геральдики українських адміністративних одиниць. Тому що на гербі Волинської області є червоний хрест на білому тлі. Це точне відображення тої символіки, з котрим хрестоносці, до речі, йшли в свої походи. Аналогії поміж інших історичних земель України немає. Так звана історична традиція стверджує, що в другому столітті готи покинули територію в гирлі Вісли, де вони перебували протягом 5 поколінь, і почали мігрувати вздовж Вісли до Дунаю та Чорного моря. Згодом дісталися Скіфії. Вони зіткнулися із потужним антським союзом, котрий складали і сармати, і слов'яни, і ці відносини були достатньо складними. Тому що в описах істориків германських 6 століття є детальні сцени, як складно готи сюди просувалися. Вони ж рухались не тільки з військовою силою, вони своїми численними дружинами, з великою кількістю дітей. Готи принесли на землі сучасної України аріанство, єресь ранньої християнської церкви, вважає Валерій Бебек. Отже, виходить, що перший хрестовий похід прийшов в українську ладу в 3 столітті нашої ери. Велика територія античної України була окупована готами, які принесли з собою християнство аріанського зразка, яке згодом на Нікейському соборі буде кваліфіковане як єресь. Проте аж до військово-релігійного перевороту великого князя Володимира в античній Україні досить довгий час мирно існували християни і язичники. Після того, як готи у 4 столітті нашої ери були вигнані скіфами з України, частина з них рухається за Дунай, а частина асимілюється населенням античної України. Проте насувалася небезпека з боку Римської імперії, яка довершує розгром української елади. В результаті з'являються християнські церкви в Херсонесі, Пантикапеї, Феодосії. Історично хрестові походи були військово-релігійними заходами під гаслом боротьби за визволення гробу Господнього та святої землі від невірних. В них брали участь феодали, міщани, селяни, купці та навіть діти. Благословляв їх на битви сам Папа Римський. Перший хрестовий похід було здійснено 1097 року лицарями-хрестоносцями, які захопили Малоазійську Нікею, Едесу, а пізніше Кілікію і Єрусалим. Основна мета таких походів полягала в тому, щоб визволити християн від невірних, які завоювали святу вже землю. Адже податками великими накладали, і ми знаємо, що християни, каравани яких проходили через значить, пустелю, грабувалися, вбивали християн, і це періодично час від часу виконувалося. Євреї і мусульмани билися разом, щоб захистити Єрусалим від франків. В ті времена, тобто, іудеям в мусульманських странах жилось лучше, ніж християнських. Да? Християни були дуже, ну, дуже непримиримі. Да? Тобто, допустим, Фердинанд в своє время ізгнав 24 часа всіх євреїв із Іспанії. Тобто, или принудив креститися там. І для того подобно, то есть в мусульманських странах отношення було намного м'якше. Проте їхня оборона виявилася невдалою, і хрестоносці проникли до міста. Вони продовжували вбивства вцілілих єврейських і мусульманських мешканців, підпалювали мечеті і руйнували Єрусалим. Хрестові походи, які відбувалися, вони їх фінансувала не тільки церква, але й держави, королі. І можна так сказати, з якого народу виходила кількість певна людей, їх треба було і нагодувати, і утримувати. Це дуже складна процедура. Взагалі, походи, вони вимагали величезних виснажень. І осада, міст, і, зокрема, голод спонукали військових солдат до мародерства. І це також свідчить історія. І вже тоді говорити про мораль, про якісь такі вищі цінності було складно. Адже люди всі в тілі, хочуть їсти, одягнутися.
В результаті першого хрестового походу були створені численні малі держави хрестоносців, серед яких виділяються Єрусалимське королівство, Антіохійське князівство, Едеське і Триполійське графство. Крім того, тут було організовано чернечо-лицарські ордени іоанітів, тамплієрів і Тевтонський орден. Результатом четвертого походу 1202-1204 років були узурпація влади імператора у Константинополі та заснування Латинської імперії. Ось так, шановне товариство, ми з вами зруйнували ще один історичний міф. Як виявилося, українську еладу було знищено в 3-5 століттях нашої ери військами готів і римлян. А що відбувалося з українськими землями потім, ми будемо говорити в наступних наших програмах.